Антоніна Прокопчук про виставку «Щастя немає породи» дізналася із соціальних мереж. Жінка вперше взяла собі безпритульну собаку. На шляху до Пікінесика ми зайшли сюди, побачили такого хлопчика. Нам сподобався все. Він мене навіть поцілував. Наш тато сказав, що буде Рокі, Пікінесик. Ну, буде Рокі, тільки такий ось. Спокійненький такий, нам сказали, що він такий, характер в нього такий лагідний, тому що є дитина в сім'ї і нам потрібно такий покладистий песик. Обрала безпритульне цуценя і Тетяна Яровенко. Прізвиська пес ще немає. Жінка говорить, прийшла на виставку за другом. Зараз ми прийшли взяти собі друга. Зараз ми прийшли взяти собі друга в сім'ю, тому що у нас немає собачки і нам нудно. Породистою треба займатися. Це по-перше. По-друге, у дворі найголовніше, щоб був друг, а не породистий. Ніколи за породу не вибирали собі собак. Вибирали за бажанням, по серцю. Прийшов, закохався і забрав. Ветеринар Юрій Маслов слідкує, аби всі безпритульні собаки були чіповані. Моє діло посидіти за те, щоб собака. Моя справа простежити, щоб собака був чіпований, подивитися, в якому він стані, дати новим власникам рекомендації щодо утримання тварини. На виставку «Щастя немає породи» приїхала директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи України» Олександра Ліщишина. Організація займається стерилізацією безпритульних тварин. У серпні цього року за 20 робочих днів у Миколаєві було стерилізовано 400 тварин. Наша місія сьогодні – розказати про те, що необхідно стерилізувати не тільки безпритульних тварин, а також і домашніх, які що вони мають племінної цінності, щоб не поповнювати ряди безпритульних собак на вулиці. Організаторами виставки «Щастя немає породи» є зоозахисна громадська організація «Фенікс» та комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Голова ради Олена Бардан говорить, такі виставки влаштовують четвертий рік. Ми хочемо довести людям, що не тільки порода, але просто любов може подарувати величезне щастя. Всі вони прилаштовуються під чіпування, реєстрацію, відповідальне ставлення обов'язкове для нас, тому ми бажаємо, щоб вони всі були прилаштовані виключно під чіпування та договір з власником новим цієї тваринки. Основною задачею було тварини, безпосередньо безпритульні собаки, які зараз знаходяться на підприємстві. Ми обрали 28 тварин, яких ми сьогодні привезли на цю виставку, загальної кількості 120 тварин, які в нас перебувають на підприємстві. Завтра у нас буде також другий день проведення виставки і, безумовно, плануємо таку ж кількість перевезти тварин для того, щоб люди могли обрати собі її та домашнього улюбленця. Станом на 16.00 3 жовтня під час виставки 10 собак знайшли нових господарів. Ще 4 забронювали на 4 жовтня. За словами Віктора Ліника, отримання одного дня безпритульного собаки на підприємстві коштує близько 70 гривень. Сюди входить їжа, вода, медичний супровід тощо. Станом на 2018 рік у Миколаєві нараховано близько 5 тисяч безпритульних собак. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.